Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про відбір до миротворчих операцій ООН. В нашій студії начальниця сектору взаємодії з громадами управління превентивної діяльності Національної поліції в Дніпропетровській області Дарія Полич. Дарія Полич – начальниця сектору взаємодії з громадами управління превентивної діяльності ГУ Нацполіції у Дніпропетровській області. Закінчила Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ за спеціальностями правознавства та правоохоронна діяльність. Заміжня, хобі, кіберспорт, кінематограф. Дарія, вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас, Тетяно. Дуже дякую вам за запрошення і за можливість сьогодні розказати вам про відбір. Отже, ви вже офіційно стали резервістом миротворчих операцій з підтримки миру та безпеки Організації Об'єднаних Націй. З чим вас вітаю і дуже цікавлять подробиці. Загалом, як з'явилась у вас ідея податися на ось цей, напевно, складний відбір, як ви про це пишете? Дуже вам вдячна за те, що привітали мене. Так, дійсно, минулого четверга о 3-й ночі я дізналась, що вже все. Я пройшла всі відповідні відбори, я здала всі іспити, набрала відповідну кількість там балів і так далі для того, щоб стати вже резервістом миротворчих операцій ООН. І тепер протягом наступних 2 років я буду знаходитись безпосередньо в резерві, і в будь-який момент мене можуть викликати саме в операцію з підтримкою миру та безпеки в одну із країн, в яких Україна бере участь. Ну, а стосовно питання, як я дійшла до цього, знаєте, мені завжди подобалось перевіряти себе на прочність і дізнаватися, чи що я можу, чого я не можу, куди треба розвиватися, на що треба звернути увагу. І коли я минулого року дізналась про таку можливість для працівників правоохоронних органів України, що в нас є така можливість подавати свої кандидатури до кандидатів в миротворчі операції, я вирішила, що треба спробувати. Треба спробувати. Треба так? спробувати, а далі подивимось. І ну, вимоги були такими, що ти маєш не менше 5 років бути діючим працівником органів внутрішніх справ, маєш вільно володіти англійською або французькою мовами і вміти керувати транспортним засобом повнопривідним. Коли ви дізналися про відбір, то ви вже мали всі ці навички? Так. 5 років? Так. Так, абсолютно. Англійська була, керувати, вже керували. Вже керували. Єдине, що дійсно дуже переживала, чи достатній рівень моєї англійської для того, щоб претендувати на участь в миротворчих операціях. Тому що треба розуміти, що ти можеш там, ну, ми маємо всі різний рівень англійської, або взагалі не знаємо там інших іноземних мов. А я вирішила подивитися, чи вистачить моїх знань для цього, чи не вистачить. І подала свою кандидатуру. Якимось чином ви готувалися ж таки, наприклад, покращували рівень володіння англійською? Можливо, дізнавалися, які треба навички мати саме в володінні, водінні авто? Можливо, ще щось? Ну, як дізнавалась, до чого готуватися, минулого року, після того, як я подала свою анкету, безпосередньо саме Міністерство внутрішніх справ, воно проводило так званий внутрішній відбір. Тобто, мало того, що ти подаєшся на цю кандидатуру, Міністерство хоче перевірити, чи ти відповідаєш цим вимогам. До моменту самого цього відбору я не знала, як це все відбувається, тому коли мене направили на тиждень в Київську область на Віту Поштову на базу національного університету внутрішніх справ, там є миротворчий центр. Я цілий тиждень там пробувала і здавала так звані пробні іспити. Якраз, це внутрішні іспити, так? Так, це був внутрішній іспити, так. І це я проходила минулого року, і до того моменту мені ні в кого було спитати, як це відбувається, що, бо в моєму оточенні не було людей, які пробували. І тобто проходили. Серед ваших колег або взагалі з Дніпропетровщини хтось в якийсь час подавався на цей відбір? І проходили, і дійсно брали, ну, наскільки мені відомо, проходили, дійсно брали участь в миротворчих операціях, але з мого
оточення з тим, з ким я спілкуюсь, нікого не знала і не бачила. Тому поїхала пробувати свої сили зі своїм колегою, також з управління превентивної діяльності. Найскладніше для нас на той момент здавалося все-таки англійська. І вона досить специфічна, я про це, мабуть, трошки пізніше розкажу вже, як сам екзамен ООН відбувається. Але тоді ми прийшли і ми зрозуміли, ну якщо ми можемо пройти внутрішній відбір, то 100% треба пробуватись і треба просто, нам на внутрішньому відборі вказували на наші слабкі місця, на що треба звернути увагу. Ну і майже у всіх кандидатів слабким місцем це була англійська і багато у кого водіння. А от чому водіння? Трошки потримаю інтригу і розкажу, як проходив екзамен пізніше. Дуже цікаво всі деталі. Отже, вам повідомили про цей відбір все ж таки ваші колеги, можливо, чи ви самі знайшли в мережі інтернет, наприклад, цю інформацію, що є можливість податися? Ні. Дізналась це безпосередньо від нашого кадрового підрозділу. І це я дізналась про це минулого року, що кожного року кадрові підрозділи наших структур внутрішніх справ, вони подають до миротворчого центру саме списки людей, які відповідають вимогам та виявили бажання взяти участь у відборі. Тому я дізналась від кадрового підрозділу. Щодо вимог, ви мені сказали вже, але ж чи є якісь вікові рамки, наприклад, До речі, нічого не було прописано в документах ООН стосовно вікових рамок. Але ми маємо розуміти, що, наприклад, у нас навіть в поліцію ти можеш прийти там після 18 років, тому ми маємо розуміти, що це люди не молодші там 23-25 років проходять вже в місії. Зрозуміло. От як ви розповідали, що вас двоє поїхали з Дніпра, так, з Дніпропетровської області, ви і ваш колега. Тобто по гендеру все добре, так, все чітко. А як загалом от саме під час відбору? Чи багато було жінок навпіл, чи більше чоловіків, більше жінок? Ну, про внутрішній відбір ми тебе ж, я думаю, упустимо. Що вже безпосередньо відбувалося на екзамені в ООН? Ну, за списком, кількість кандидатів, яка мала прийняти участь, це було 125 людей. І з них 25 мало бути жінок. Але з різних причин, яких я не знаю цих причин, не всі жінки прибули безпосередньо на сам екзамен. І те, що я особисто не рахувала по списку, але я бачила, десь було близько 15 жінок, які проходили оцей самий відбір. Як ви сказали, 125 – це українців? Це всього українців, так, так. Де саме проходили ось ці два тижні екзаменаційні, так би мовити? Так само, як і внутрішній відбір, він відбувався в селищі Віта Поштова. Там знаходиться миротворчий центр при Національному університеті внутрішніх справ. І ми там на базі проживали, в казармі, окремо хлопці, окремо дівчата. Ну, це було досить цікаво, як я про те, що писала, і кормили нас дуже смачно. Тому дякую Національному університету за те, що вони нас зустріли, там дійсно класні були умови. Але ж, не дивлячись на те, що умови – це все добре, але ж ви як описуєте, що було досить так стресово і напружений весь час ось цей екзаменаційний. Розкажіть. Ми перебували два тижні, протягом яких перший тиждень ми іще раз поновлювали наші всі знання стосовно і безпосередньо ООН, і стосовно місії, стосовно того, що буде на екзамені. Тобто було і навчання? Так, не тільки перший тиждень було навчання. Ми пробували, ми писали тексти англійською, ми здавали водіння пробне для себе, щоб специфіка водіння полягала в тому, що ми здавали це на автомобілі УАЗ Патріот. Він повнепривідний, він дуже великий, не зовсім зручний, можна так сказати. Видимість в ньому дійсно така обмежена. І при цьому на екзамені з водіння ми мали здати певні фігури на цьому автомобілі. При цьому були встановлені фішки, як умовні позначення там заїзду для паралельного паркування, заїзду в гараж. І коли ти сідаєш за кермо цієї машини, яким би ти не був гарним водієм, і скільки б ти років до цього не водив, але коли ти сідаєш в машину, ти розумієш, що в тебе ось зараз ти маєш здати, бо якщо ти зараз забудеш пристібнутися, якщо ти там не включиш поворотник, ти не здаси, якщо ти заціпиш фішечку, якщо ти, в тебе заглохне двигун більше одного разу, все, ти не здав. Тому в той момент стрес.
такий високий, що навіть досвідчені чоловіки губилися, і двигуни глохли, і на фішки наїжджали, незалежності. Я як водійка теж розумію, що коли ти присідаєш на будь-яку іншу машину, на якій, в принципі, не водила, то це загалом стресова ситуація, і треба підлаштуватися. Чи був час ось такий саме спробувати? Це якраз і був цей тиждень, коли кожен з нас мав згадати, як керувати цим автомобілем, згадати, як нас будуть оцінювати, згадати про те, як буде проходити екзамен з англійської, як будуть проходити стрільби. Ми попередньо також проводили курс стрільб з інструктажами, з усім, що ми маємо робити, що не маємо робити і так далі. Тому так, ми готувалися перший тиждень, а потім другий тиждень з понеділка. І з понеділка почався у нас одразу найскладніший екзамен – це написання рапорту англійською. Це, знаєте, така частина саме цього відбору, на який вибиває найбільша частина претендентів в кандидати. Тому що, наскільки б ти добре не готувався, ти не знаєш, яка ситуація буде розглядатися саме на екзамені. А екзамен проходить таким чином – тобі видаються текст ситуації певної поліцейської, яка сталася, умовно, в якійсь країні, де конкретно вказаний там час. Це найчастіше ситуації кримінального характеру, наприклад, там про вбивство, домашнє насильство, там ДТП і інші ситуації. Там в нас, наприклад, була ситуація по пограбуванню банку. І в тебе є два листка А4, на яких написана ця вся ситуація. І там дуже-дуже-дуже багато різних деталей про те, там, як виглядає там, опис жертви, може бути опис нападників, або там, опис безпосередньо якихось свідків. І дуже-дуже багато деталей, там, де що знаходилось, біля яких дверей, вікон і так далі. Тобі дається 20 хвилин на те, щоб вивчити цей текст, прочитати його, ознайомитись з ним, і ти маєш відповісти на 10 запитань з цього тексту. Наприклад, там, якого кольору була машина у нападників, з якою реєстрацією, там, що було знайдено при огляді місця злочину, там, скільки гільз було, якої зброї вилучено з місця. Там. І там є такі заковирісті питання стосовно того, що ти спочатку читаєш, що там було вилучено там, 4 гільзи, а десь в кінці цього тексту було написано, що потім іще одну знайшли. І тут суть в тому, що треба дуже уважно. Тобто все так просто, дуже уважно, дуже добре треба знати англійську, щоб це все зрозуміти. Але я знаю, що англійську ви здавали не лише письмово, а й усно. Так. Нас попередили, екзаменаційна комісія ООН, що нас будуть відсіювати на кожному етапі. Тобто після здачі письмового екзамену з англійської в нас було десь півдня наступного перерви, поки наша екзаменаційна комісія перевіряла наші роботи. І вже відсіювала. І вже ми вже чекали, ми декілька годин сиділи в такому, знаєте, напруженні в аудиторії, бо ніхто дійсно не знав, чи написав він достатньо добре, бо там є у екзаменаторів є так звані ключові факти, які ми обов'язково маємо вказати в рапорті. Ми не знаємо, що є цими ключовими фактами, але вони просто перевіряють потім, там, скільки ти написав. Всього в усій ситуації, які ти проходиш на англійській, таких фактів є 20, і прохідний бал – це 12. Ти маєш цих 12 фактів у своєму рапорті англійською відобразити. Тому ми всі переживали, бо ніхто не знав, ти пройшов, ти не пройшов, там що буде далі. От ми півдня, вибачте, чекали в аудиторії, і після цього, перепрошую. Річ в тому, що ви всі чекали, і після цього до вас вийшли і все ж таки повідомили, хто здав, а хто не здав. Так, близько 20 людей відсіялось на першому етапі. І тобто ось ці 20 людей, вони вже не йшли далі, вони вже... Пакували речі і їхали додому. Да, тому стрес був кожного дня, просто надзвичайний, перепрошую ще раз. Прямо, знаєте, навіть як шоу «Дом». Хто піде, хто залишиться. Всі дійсно дуже переймались, так, це правда. І коли вже нам спочатку, у нас був спільний чат, куди надіслали нам результати, там, у нас у кожного був серійний номер, у кожного був свій серійний номер, і нам скинули списки, і нам писали в чаті, що дивіться, це ті номери, які не пройшли. І у зв'язку з тим, що інтернет дуже поганий в тій місцевості, кожен із нас, поки завантажувалося це зображення з номерами, хто пройшов, хто не пройшов, просто там сиділи, стресували. Тремтіли. Так, страшне. Стільки поліцейських, які тремтять, я ще ніколи не бачила.
Дуже цікаво, слухайте. Дуже добре, що ви це все пройшли. І зараз вже так, знаєте, з посмішкою згадуєте. І можете про свій досвід дійсно розповідати. Цікаво. Але ж те, що пережили, це так дуже вражає. Наступне, я так розумію, буде продовження історії і про аудіювання з англійською. Так, аудіювання – це все входить в екзамен письмовий з англійської. Після того, як ти прочитав текст, написав там частину рапорту, тобі включають аудіювання. Це продовження тієї ж історії, яку ти вивчав, але там знаходяться ще нові деталі цієї історії, так само якісь ключові фактори, хто, де, коли, яким чином щось вчинив. Ти маєш на слух зрозуміти цю всю історію, і потім в самому кінці тобі ось це ж дається 30 хвилин на написання повну, щоб написати рапорт, у тебе всього є 30 хвилин, і ти маєш максимальну кількість фактів, все, що ти зрозумів з тексту, все, що ти встиг переписати там на черновики, викласти це в рапорті. Ну і ось так ось саме проходить екзамен з письмової англійської, а усна – це безпосередньо вже екзамен один на один з екзаменаторами, де перша частина іспиту, це в тебе більше питають про ООН, там, коли було ООН створено, які... Тобто історичні такі, так, так, така багато інформація, дуже про яку ООН потрібно розповісти. Да, да. Потім багато про те, наприклад, де зараз Україна бере участь, в яких країнах наша країна бере участь, в яких миротворчих місіях. Потім, ну, в принципі, ну, багато, в принципі, по ООН. А після цього екзаменатори переходять до питання того, чим ти безпосередньо як поліцейський займаєшся, що входить в твої функціональні обов'язки і чим ти можеш бути корисний для миротворчих операцій. Таке собі інтерв'ю. Так. Так, для так. того, щоб зрозуміти, чи дійсно ви готові для того, щоб бути в миротворчій. Ну, тому на інтерв'ю велика кількість людей прийшла, в принципі, бо всі готувались, кожен же для себе готував це свою якусь таку коротку презентацію про себе, да, що ти, чим ти займаєшся, як ти останні, ну, ці всі роки в поліції, на яких посадах, там, чим. Ну, тому, в принципі, це не було прям дуже сильно складно, але 100% маю зауважити, що треба володіти достатнім рівнем англійської мови для того, щоб пройти оці всі стресові ситуації, бо в той момент ти, як каже мій наставник Кирило Недря, що в критичних ситуаціях ми з вами не підіймаємося до рівня своїх очікувань, а ми опускаємося до рівня своїх здібностей і навичок. Тому в той ситуації я зрозуміла, що я готувалась не дарма. І, до речі, на попереднє питання, до англійської я готувалася самостійно. Я включала різні аудіокурси по можливості, тому що в робочий час взагалі немає змоги цим займатися. І тому там в вечірній час або по дорозі на роботу я включаю собі різні аудіювання і намагаюся так от вивчати мову. Зрозуміло. Якщо саме сказати, який рівень англійської у вас саме зараз? Ну, якщо по градації, яка загально прийнята, так, там, то це B1. Це має бути рівень достатній для того, щоб пройти в місію. Тобто от в мене десь якраз B1. Ну, я не проходила там ці спеціальні тести, але у відповідності до того, що я змогла пройти, а прохідний B1. Отже, десь так. Зрозуміло. Далі підемо. Як ви писали, що найспокійніший тест – це володіння персональним комп'ютером. Так, це так і є. Це дійсно, це така дійсно звична, правда. Звична, напевно, чому історія я, для чому сучасних я зараз, людей. Да, чому я зараз посміхаюсь, бо я згадала одну із історій, від, ну, поки ми жили ж безпосередньо з іншими кандидатами, а деякі з них вже були в місіях, там і не один раз були, і в нас була можливість дізнатися про досвід. Я зрозуміла, нащо потрібен цей тест на володіння ПК. Тест дуже простий, ми просто, нам дається ситуація, там, що ти маєш, ну, найпростіше там створити папку, там створити файл, написати там 4 строчки. Екзаменатор тобі каже, яким шрифтом поставити, який поставити, ну, обрати шрифт, яким розміром і так далі. Там зберегти все. Ти пройшов, ти молодець. А чому посміхались? Тому що мені розказував мій колега, він зараз працює в Івано-Франківській області в поліції. Він двічі був в миротворчій місії в Южному Судані. В Південному Судані. І йому, коли він був у місії, він був на адміністративній посаді, йому в допомогу дали, ну, людину місцеву, яка ніколи не працювала з ПК, і коли він
намагався пояснити цьому місцевому мешканцю, що, будь ласка, можеш там зараз набрати отакий коротенький текст, мені потрібна вставочка. Але коли місцевий мешканець сів за комп'ютер, ну, для нього було просто диво те, що мишка рухається по екрану. Ну, тобто ми маємо розуміти, що да, дійсно в деяких країнах настільки не сильно розвинені технології, тому місцеві мешканці дійсно цього не знають. Тому, видно, ООН вирішив, що треба ввести цей екзамен обов'язково при відборі, щоб потім не стикатися з такими ситуаціями. Зрозуміло. Давайте до наступного екзамену, я так розумію, це водіння авто. Також стресово, страшне. Ну, як і всі екзамени, дійсно стресово. Як проходить екзамен? Перше, ми здаємо певний ряд фігур на майданчику, це, як я сказала, при встановлених фішках. Мені дуже не пощастило, тому що якраз після екзамену з англійської, коли нам оголосили о 8 вечора результати того, хто пройшов, хто не пройшов, екзаменаційна комісія о 8 вечора сказала, а тепер йдемо здавати водіння. І так як у мене був серійний номер 9, я розуміла, що я точно потрапляю, сьогодні, так. Я потрапляю в список тих, хто буде в нічний час здавати водіння. Я в машину сіла десь близько 22:00, тому що ще там довго були процеси підготовки. Дуже було холодно. Ти очікуєш, ти тремтиш, не розумієш, чи то від холоду, чи того, що зараз вирішується твоя доля участі подальшої в ну і насправді, якщо ви тренувались під час в денний час, а тепер сіли в нічний час, то дійсно плюс ще до стресику. Плюс. Дійсно. Тому, ну, в принципі, тут як відбувалось? Головне було сісти в машину. І не тупить. Просто, ну, це якщо просто. Ну, це звичайна така порада, в принципі, в будь-який час. Тебе навчали, весь, ну, тебе весь тиждень готували до цього. Ти розумів, що ти маєш зробити, тому я сіла, намагалася максимально не стресувати, бо на виконання цієї вправи дається 5 хвилин, часу більш, ніж достатньо для того, щоб зробити паралельне паркування, заїзд в гараж і повернутися на першу точку, звідки ти починав. Я спокійно, поступово. Спокійно, поступово. Ступово трошки мені складно в нічний час давалося паралельне паркування, але я розуміла, що краще я зроблю декілька зайвих рухів, але потім вирівняю машину так, як треба, щоб і не зачеплю жодну фішку, бо розуміла, якщо я фішку зачепила, там вже все. Ти на цьому на цьому етапі вже все. Ти відправляєшся все. Скільки людей ось на етапі екзамену з водіння вже відсіялось? 50% ще залишилось? Скажу вам так, я була дуже сильно здивована, що відсіялася лише одна людина. Лише один із кандидатів на водіння поїхав додому. Ну, видно, нас готували добре, і ми всі зібрались. Ну, чудово. Наступний етап – це стрільба. Так. Що стрільба? Було? Трошки для нас дивно, як для працівників саме. Ось з нами ж і Національна гвардія була, бо це ж також відноситься до структур МВС. Для нас, для поліцейських, було складнувато здавати вправу зі стрільби, тому що ми тренуємося здавати стрільбу з 25 метрів. І є певний порядок того, як проходить ця стрільба. А на екзамені ООН ти здаєш стрільбу з 5 метрів та з 7 метрів, але там при іншому порядку, не так, як ми, наприклад, про це проходимо з нашою профпідготовкою. Тому перед тим, як допустили нас до стрільб, ми мали здати залік з розбирання і збирання пістолету ФОР-12. Там на це давалося ж 3 хвилини, там головне було не порушити послідовність розбирання пістолета, після цього збирання пістолету. Тренування теж відбувалося так. Тиждень до цього. І після того, як ми, те, що ти здав розбирання-збирання, допускало тебе до безпосередньо до стрільб. На стрільбах з 5 метрів там йде розрахунок часу 5 секунд на один постріл. Постріл робиться безпосередньо з кобури. По команді вогонь ти маєш дістати пістолет, зняти з запобіжника. До цього в тебе вже патрон знаходиться в патроннику, тому ти знімаєш запобіжника, просто робиш постріл в мішень, ставиш на запобіжник і повертаєш в кобуру. На це тобі дається 5 секунд. І таких ти робиш 5 пострілів на з відстані 5 метрів, а після цього 7 метрів вже не з кобури, а просто ти тримаєш пістолет в напрямку мішені і робиш так само 5 пострілів по команді. Який результат у вас був?
В мене 9 потраплянь з 10. Я навіть дуже сильно після цього якось не почала переживати за себе. Але прохідний 8. Я знала, що я прийшла. Але розуміла, що це саме стрес, коли я підійшла на 7 метрів. Я поспішила зробити цей постріл і не дуже добре прицілилась. І тому перший я не потрапила, але я тихенько чула нашого інструктора. Тобто це перший був постріл, який ви не потрапили? Так, так. Перші 5 пострілів з 5 метрів я потрапила всі 5, а потім, коли ми стріляли з 7 метрів, я поспішила, чого робити не треба було, і не потрапила в ціль. Але я почула в себе за спиною тренера, який нас готував, каже, в тебе було ще 3 секунди, щоб прицілитись. Цілься. І все. Кожен наступний постріл, я поки не вицілилась, я вже не стріляла. Не дивлячись на те, що в мене було всього 5 секунд на кожен постріл. І 4 попадання після цього отримала. Ну, і в принципі, після цього ми чекали результатів досить довго. Чекали результатів, тобто після кожного екзамену відсіювалися люди. І стосовно після останнього екзамену всі чекали результатів. Так. Скільки людей залишилось от саме на ось це очікування, так, після відсіювань попередніх? Наскільки мені відомо, це залишилось десь близько 60 осіб всього. Жінок серед нас, я не лічила, коли о третій ночі нам називали результати, нас було 8. Це ті, хто залишився до відбору. Тому, в принципі, такий, знаєте, драйв і отримання того congratulations, коли екзаменаційна комісія сказала, що все, всі, хто знаходиться в цій, да, в цій аудиторії, ви офіційно пройшли. Ми вас вітаємо. І в той момент таке полегшення, ти розумієш, що ти 2 тижні сильно стресував, але типу, не все, дарма. Не дарма, все залишилось за спиною. Ти пройшов. І ну, це було досить круто. Дар'я, тож ось 68 пройшли. Десь всі були ці люди, які. Ну, із 125, тому так, от 68. Тобто, в принципі, 50% так, приблизно. Так, це десь, в принципі, ну, ми маємо розуміти, що от кожен із нас, хто прийшов, ми потрапляємо в резерв. От, до речі, наступне питання, що далі, чого вам очікувати? Так. І якщо можна, будь ласка, коротенько, бо в нас вже час закінчується. Дякую. Дуже коротко. Ми зараз будемо очікувати, що перше. Зараз до наших головних управлінь, в кожних, хто де проходить службу, надійдуть списки, то що ми це пройшли. І наше головне управління буде готувати виїзну справу на виїзд в миротворчі операції. Ми маємо, що буде пройти військово-лікарську комісію, бо тільки здорові повністю люди можуть відправитись. Наприклад, в мене є зараз варіанти, куди мене можуть відправити. Це або на Кіпр, або в Южний Судан, в Південний Судан, вибачаюсь. Тому... І у будь-якому випадку вас відправлять, ну, за наявності медичної довідки, наприклад? Не в будь-якому випадку. Скажу вам так. Жінки, тут от хлопці скажуть, що в нас дискримінація, тому що в мене набагато більше шансів поїхати в місію, ніж у чоловіків. Тому що, як ви помітили, кількість чоловіків-кандидатів дуже висока, а кількість жінок – ні. А в ООН є певні квоти на участь жінок в миротворчих операціях. І нам показували слайди, де кожного року вони хочуть збільшувати цю квоту. Тобто вони там до 2028 року планують, щоб в них було 38% в місіях жінок поліцейських. А в нас просто стільки кандидатів, на превеликий жаль, серед жінок немає. Тому от у хлопців менше шансів якщо поїхати. Якщо вас все ж таки викликають, на який термін? Чи це невідомо і можуть бути різні варіанти? Різні варіанти. Там в залежності від того, на яку позицію ти поїдеш працювати. Дуже коротко скажу. Це 4 позиції. Перша – це оперативний рівень. Це ти по типу патрульного поліцейського допомагаєш місцевій поліції там в патрулюванні, там і в роботі. Другий рівень – це адміністративний рівень. Це більш робота з документами, організаційна робота і так далі. Третій рівень – це рівень командування. Ну, туди найчастіше беруть тих лише людей, які вже були в місіях. І четвертий рівень. Він називається capacity building на англійській мові, що в приблизному для нас буде перекладі – це допомога в навчанні місцевої поліції. Ти проводиш заняття з поліцією, з місцевими мешканцями там, і так далі. І отут, в залежності від того, де ти потрапив, ти їдеш або на рік з можливістю продовження терміну іще на півроку, або якщо ти от потрапляєш в позицію capacity building, то там на 2 роки з можливістю продовжити ще на рік.
свою. Зрозуміло, тобто є різні варіанти. Так. Дар'я, дякую вам, що ви сьогодні прийшли. Дуже цікаво розповіли взагалі про відбір до миротворчих операцій ООН. Бажаю вам успіху. Нехай все вдається якнайкраще. Радію за вас. І ще раз дякую, Тетяна. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!